Усіх вітаю. Ви на каналі Мотолайф. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Я зараз знаходжусь у підрозділі Ігоря Лави, і ось він виділив мені водія такого красення, оцей хамер. Це в нас Володимир, позивний Шаман. Володимир, розкажи, що це за автівка і чим вона оснащена таким, що вона гарна? Це американська автівка, чотирьохмісна. Це американський хаммер, броньовані вікна, колеса, на пробитих колесах можна доїхати до безпечного місця. На чотирьох. Так, так, капсула повністю броньована. Все, і такі вікна у нас тобто, да? Так, да, броньовані вікна на чотирьох воїнів. Чоловіка. Так, так. На автоматі. Схід топлива, дизель, 27 літрів на 100. Я тут бачу, що він якісь передряги побував. Що це за історія? Ну, да, була? Попав він. Розкажи нам. Їхали ми з Бахмуту двома хамерами. Задньому хамеру трохи менше повезло, йому перебили тормозні трубки і без тормозів їхав. І заїхав мені в задню частину автомобіля. І це ви його ремонтували, оце все, да? Так, трохи витягнули. А як ремонтували хлопці, зараз ми подивимося відео, яке знімав Ігор Лава. Хочу сказати, що дуже високоточні інструменти для цього приміняються. І дуже треба така тонка підгонка, і ще програміст, і ще щось. То ми зараз подивимося, як ремонтується хаммер у військових умовах. Короче. Американская техника ремонтируется только так. Говорят, у них такое гарантийное обслуживание, на самом деле. Это высокоспециализированные солдаты, специалисты, которые проходили обучение в Великобритании. Они вот именно высококвалифицированно производят ремонт, диагностику всех видов американских автомобилей. Видите, ну как новенькая практически. Ну там поворотник такое. Поворотник по пин-коду закажем. Ну да. По рукам. Видите, как профессионально они это делают. Это, ну, не один месяц обучения и тренировок. Видите, все по зазорам сходится, как бы все замечательно становится. Ну, как бы. Вопросов к нашим специалистам вообще ноль. Вот это вот самый главный специалист. Звеньевой. Батя, ну, тонкая подгонка. Это вот специалист по тонкой подгонке. Видите, в каждом деле присутствует стремление к эстетике. Чтобы все элементы кузова смотрелись эргономично, но наши специалисты применяют все методы электронной подгонки механическим способом. Мастера, помашите ручкой. Ну, от так проходить
ремонт американської техніки. А ми ще давайте заглянемо усередину хамера та подивимося, як він виглядає зсередини. Опачки. Ось такий у нас хамер. Він чотирьохмісний. Чотирьохмісний. Хочу сказати, що тут у нас ще така площадка для того, що коли тут встановлена якась турель, кулемет чи ще щось, то тут стоїть чоловік та стріляє. А так він, даний хамер, на чотирьох. Чотирьох він дуже широкий. Дуже широкий, хочу вам сказати. Ось, бачите, яка тут панель. Плазми ніякої немає. Звичайний руль. Панель приладів. Швидкість, температура, пальне. Температуру все він показує. Так, це в нас ручник, тормоз, гальма. От така штука. Я питав хлопців, що це. Це ремень безпеки причіпляється. Ось він. Отакий. Ремні безпеки є. Так ось нам сказали, що це у нас автомат. Як ви бачите, автомат. І ще є тут понижені, блокировка диференціала, все тут є. Тобто він дуже простий, немає тут ніяких наворотів. Звичайна автівка для війни. Дуже гарно, що вона повністю броньована, бо всі уламки, які в неї попадали, вони не пробивали нічого, навіть кульове було. Зараз я десь покажу, десь було тут. Ось бачите, як працює броня на хамері. Ось. Отак. Тобто у нас такий хамер. Зараз ще я покажу його. Ще трошки. Ось такий. Ось. Бачите, який гарний хамер у нас. Ось. Така у нас красотуля. Ось що у нас тут. Хлопці кажуть, що хотілося б, щоб сюди влазило 6 чоловік. Було б гарніше. А якщо турелі немає, то навіщо він такий, то туди можна, мабуть, поставити ще сидіння, то все буде гаразд. Двері броньовані. Та ну такі товсті двері, вон, дивіться. Я не знаю, вони навіть нічого їх не проб'є. Вікна такі у нас. Ще нічого не пробиває. І ось такий у нас хамер. Бачите? Ось так. Ну ось показали вам огляд хамера, показали, як він ремонтується у військових умовах. Дякую шаману, це перший стрілецький батальйон, водій цього звіра, і я бажаю їм, щоб ця автівка ніколи не попадала під обстріл і завжди весь особовий склад був живий в цій автівці. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон!